Олігарх Ігор Коломойський під вогнем викриттів та критики в Америці. Тепер не тільки ФБР розслідує його схеми виведення грошей Приватбанку з України в США та скуповування там заводів та нерухомості. Спосіб ведення бізнесу Коломойським зацікавив Американське агентство з охорони навколишнього природного середовища. При цьому сам Коломойський активно заохочував американських політиків закривати очі на особливості ведення свого бізнесу. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Масштабне дослідження про Коломойського в Америці підготували журналісти-розслідувачі американського видання «Pittsburgh Post Газети. В статті під назвою «Брудні долари. Випробування обманом та розоренням» розповідається про те, як Коломойський облаштувався в США. Як уже встановило ФБР, Коломойський разом зі своїм партнером Геннадієм Боголюбовим протягом десятиліть виводив гроші з України та купував за них як офісну нерухомість, так і заводи на території Америки. Для цього вони використовували послуги двох американців з пострадянським корінням. Мова йде про людей на прізвище Мотя Корф та Урі Лейбер. Хто такі ці Мотя Корф та Урі Лейбер, дуже відверто пару років тому розповів в мене на ефірі редактор «Нового времени» Віталій Сич. Послушайте прямую мову. В начале 2000-х я был репортером, журналистом, который освещал дело оператора мобильной связи Welcome, он тогда назывался. Его уже не существует. Welcome, я пригадываю такие. Благодаря Коломойскому. Ну, это было. Ним владела компания Dell. Это огромная южнокорейская корпорация международная. Там был такой гендиректор мистер О. По-английски он как бы двумя буквами писался. О и H, мистер О. А российскую мову, по-русски это был просто мистер О. Вот. И он как бы очень боялся расправы. Он реально физически боялся расправы структур, как он называл, привата. Там охранные фирмы были какие-то. Он где-то прятался. И там Нарик десь, до речи. Да. Это ведомый, який зараз Томаса. Ну, вот про Нарика я тогда не знаю. Но я знаю, все может быть. Да. И Нарик он со мной встретился, мистер О, рассказал свою сторону истории, рассказал, что ее запугивают, компанию отбирают, грубо говоря, рейдерят, делают это Коломойские партнеры. Мне нужно было получить по стандартам журналистики вторую сторону этой истории. Со мной согласились встретиться, тогда еще не был известным человеком, Игорь Коломойский, на Парковой аллее, там у них офис возле стадиона «Динамо», если кто знает, у Приватбанка. И там как раз сидел Моти Корф. И там было еще три человека. И вот они рассказали свою сторону истории, а потом сказали, знаете, Виталий, проблемы компании Welcome можно описать даже не одним словом, а одной буквой. Буквой О. Ну и все они засмеялись. Это такое почуття гумору. Да, они в принципе себя чувствовали расслабленно и были в хорошем юморе. Компанию эту отобрали, потом перепродали россиянам, корейцы все сбежали, их выгнали из страны, грубо говоря. Хотя международная корпорация, как бы Dell. И вот теперь, когда я увидел, кто является партнером Коломойского у недвіжності шефу, о, так це ж Моті Корф, я ж його пам'ятаю. Те, якими методами віджимали бізнес у корейців, це давні спогади. А тепер ситуація вже в Америці і більш сучасна. Отже, саме наявність у цих панів Моті Корфа та Урі Лейбера американського громадянства це і відкрило можливість США розслідувати діяльність Коломойського на території Америки. Станом на зараз уже подано 3 позови про цивільну конфіскацію майна Коломойського в штатах Техас, Кентукі та Огайо, де олігарх зі спільниками купував як металургійні заводи, так і офісну нерухомість. І під конфіскацію пішли якраз об'єкти нерухомості. А ось тепер місцеві журналісти в штаті Огайо знайшли те, як саме Коломойський вів бізнес в Америці. Насправді, після себе він залишив руїни та величезні проблеми, як екологічного характеру, так і в царині захисту прав робітників. Після купівлі заводів олігархом, американські регулюючі органи та політичні діячі в кращому разі дивилися в інший бік, тобто не звертали увагу на те, як він веде свій бізнес. Чому це сталося? Через лобізм та гроші. І в деяких випадках навіть американські політики вступали в змову з фірмами, які володіли цими заводами від імені Коломойського, піддаючи американських робітників впливу токсичних речовин та створюючи для них небезпечні умови праці. Тобто американські регулюючі органи ставали на бік бізнесу та
нехтували інтересами простих робітників. Один з таких металургійних заводів Коломойського називався Fellman Production. Він розташований в штаті Західна Вірджинія, одному з найбільш депресивних на території США. Це підприємство олігарх Коломойський та його партнери викупили в результаті банкрутства за 20 мільйонів доларів. На цьому заводі, як пише газета з Пітсбургу, дугова піч вивергала дим і пил, що хлинули по околицях навколо заводу, покриваючи дома, де мешкали звичайні люди, шаром бруду. Деякі заводи Коломойського в Америці зараз стоять в руїнах, а робітники на цих заводах розповідали журналістам про дикі умови. Так, через відсутність інвестицій в модернізацію, дим та пил вилітали і заповнювали територію заводу. Через негерметичність вихлопних каналів залишалися шари пилу на поверхнях від 5 до 10 сантиметрів. От що кажуть робітники. Ми не могли бачити на відстані 3 метрів, наскільки поганим був цей пил. Зокрема, сказав робітник на прізвище Річмонд, який покинув підприємство Коломойського в 13-му році. Він розповів журналістам Пітсбурзької газети, що представив план ремонту фільтрації на заводі, але власники не хотіли вкладати гроші в той час. Двоє домовласників, які живуть поряд з цим об'єктом, розповідали, що взагалі не могли видалити коричневі плями зі стін своїх будинків, наскільки було забруднено навколишнє середовище. Але регулюючі органи без діла. І лише через кілька років Агентство з охорони середовища США втрутилось, щоб ввести жорсткі обмеження на роботу заводів Коломойського. Але і тут не так склалося, як гадалося. В роботу включилися лобісти, яких наняли власники заводу із Західної Вірджинії. Вони звернулися до членів американського конгресу, щоб ті заблокували перевірки з боку регулятора, який планував вивернути все назовні та подивитися, а як на цих заводах Коломойського взагалі з правами працівників або з екологією. Включилися дуже потужні сили. Так, сенатори Джон Манчін і Шеллі Мур Капіто. Вони приєдналися до інших законодавців в своєму листі до агентства з перевірки середовища, який був підписаний в 15-му році. Ці політики скаржилися, що, мовляв, не чіпайте заводи Коломойського в Західній Вірджинії та в Огайо, а інакше він просто їх закриє. Чому? Бо вимоги встановити дороге обладнання та пройти випробування відповідно до закону дуже сильно ударить по фінансам власника, і він не зможе більше це все утримувати. Заводи Коломойського заручилися допомогою обраних політиків та витратили сотні тисяч доларів у Вашингтоні, щоб відбиватися від регуляторів та продовжувати роботу в звичайному режимі, забруднюючи навколишнє середовище. На підтримку бізнесу Коломойського в Америці полетіли листи не тільки від сенаторів Манчіна та Капіто, а також від впливових членів Верхньої палати Сенату. Зокрема, написали цей лист Шерод Браун, це віце-голова групи підтримки України в Сенаті, а також Роб Портман. Він співзасновник та співголова групи підтримки України в Сенаті США. При цьому цей Портман, перед тим, як почав працювати в Сенаті, мав дуже довгу кар'єру в Нижній палаті з 93-го року. Уявляєте? Після атаки американських політиків, американський регулятор зрештою відмовився від частини своїх планів щодо впровадження на заводі Коломойського нової системи виявлення забруднення. Лобісти працювали на повну потужність. В 17-му році до справи підключився американський генеральний прокурор штату Огайо Майк Девайн, який написав тодішньому віце-президенту США Майку Пенсу, а також тодішньому лідеру більшості в Сенаті Мітчу МакКонелу і тодішньому спікеру Палати представників Полу Райану. Він просив скасувати екологічний контроль на заводах Коломойського. Прикривалися при цьому можливим безробіттям, якби Коломойського змушували триматися американських екологічних стандартів. Тому це все я кажу до теми корупції. Вона існує не тільки в Україні, але навіть в Америці. Просто прикрита красивою ширмою, словом лобізм. А от коли зараз, пишучи статтю для Пітсбурзької газети, журналісти звернулися до американських політиків, коли їх запитали про листи на користь Коломойського та його бізнесу, то ці сенатори почали
відморожуватися. Так, сенатор Манчін, впливовий демократ, не відповів на запитання репортера Піцбурзької пост-газети після того, як його зустріли біля сенату. Офіс сенатора не відповів на письмові запитання, але зробив заяву. Сенатор Манчін завжди боровся за захист робочих місць в штаті Західна Вірджинія і працював, щоб захистити добре оплачувані робочі місця у виборчому окрузі. А на екологію не чхати, судячи з усього. Інший американський політик, сенаторка Капіто, заявила Піцбурзькій газеті, що вона не знала про будь-які суперечки навколо цього заводу, незважаючи на повідомлення про Коломойського, про його сталеварні підприємства та розслідування ФБР щодо його власності. Сенатор-республіканець Портман взагалі відмовився від коментарів. Загалом завод Коломойського, який мав такі проблеми з екологією, витрачав сотні тисяч доларів на вашингтонських лобістів, щоб відстояти свої аргументи в Конгресі та інших державних та недержавних організаціях. За 4 роки фабрика витратила не менше третини мільйона доларів на лобістські фірми в США. Ці заводи український олігарх отримав після того, як Приватбанк видавав фіктивні позички під контрольним олігархам компаніям, а гроші далі йшли через лабіринт банківських рахунків за кордон і в Америку. Як тільки гроші прибували до США, вони вкладалися в нерухомість. Це були і медкомбінати, і два офісних парки в Далесі, штат Техас, у великий виробничий центр в Іллінойсі та 4 офісних хмарочоси в Клівленді, штат Огайо, де минулого року ФБР провело масштабні обшуки. Загалом імперія Коломойського та його спільників у США була масштабною. Менше як за 10 років не менше 750 мільйонів доларів було переведено в Америку з України. І все це робилося через Deutsche Bank. Цей банк потім заплатив мільйонні штрафи регулюючим органам Америки за погане виконання вимог у боротьбі з відмиванням грошей. Зараз залишається невідомим, яка буде подальша доля цих активів Коломойського. Нерухомість, яку купив олігарх, намагається конфіскувати американський уряд. Публічних повідомлень чи висунуто олігарху кримінальне обвинувачення немає. Але воно може бути засекреченим і вступити в дію при перетині олігархом кордону. Тому Коломойський не залишає межі України. Від гріха подалі. Тим часом керівник Приватбанку Олександр Дубілет осів у Ізраїлі, громадянство якого він здобув. Нещодавно він дав вперше за багато років інтерв'ю українському журналу Forbes. Дубілет сказав, що до нього вже приходили в Ізраїлі правоохоронці. Цитую. Я, тобто Дубілет, відповів на запитання місцевої ізраїльської поліції в справі чи то 2018, чи то 2019 року про непостачання чи то вугілля, чи то електроенергії. Хоча я гадки не маю, що це за справа і що це за компанії. Кінець цитати. Про цю справу я вже розповідав. Йдеться про постачання вугілля на державне Центренерго, коли там осіли менеджери Коломойського. І коли було треба розраховувати за це вугілля, то вони цього не зробили. Робили, після чого ображені пішли до ізраїльської поліції. Але сам Дубілет каже, я не я і хата не моя. Я рідко спілкуюся з Ігорем Валерійовичем, сказав Дубілет Форбсу. Хоча, подейкують, він живе якраз в будинку сестри Коломойського в Ізраїлі та користується автомобілем чоловіка сестри Коломойського. Уже зараз, напевне, для всіх очевидно, що Коломойський перебуває в глобальній пастці. Він не може поїхати ні в Європу, ні в Ізраїль, бо є ризик його екстрадиції. В Америці йде розслідування. Він не може поїхати ні в Росію, ні в Білорусь і змушений сидіти в Україні. Таким чином втілилось передбачення самого олігарха в реальність. Як він казав раніше, життя – це супермаркет. Бери, що хочеш, але попереду – каса. І, схоже, момент розрахунку для олігарха настав. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!